Курс долару на міжбанку опівдня зріс у продажі на чверть гривні до 15,44 за зелений. Торги по євро проходять у діапазоні 18,80-19,27. Проти минулого тижня долар у київських обмінниках подорожчав майже на гривню. Американську валюту у середньому пропонують по 15 гривень 2 копійки. Продати долар можна за 14 гривень 40 копійок, а у Нацбанку хочуть заборонити розрахунки готівкою більше 1000 євро. Як заявила головний банкір Валерія Гонтарева, відповідний законопроект вже зареєстрований у парламенті. Якщо його приймуть, усі великі покупки доведеться робити через банківські картки.